Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Проєкт створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Якщо вірити соціальній рекламі, центри надання адміністративних послуг, або скорочено ЦНАПи, мають покращити життя українців. Але, схоже, у хмельницькому ЦНАПі усе відбувається з точністю до навпаки. П'ятниця, за 10 на 9 ранку. До відкриття хмельницького ЦНАПу ще кілька хвилин. Однак біля його дверей вже довжелезна черга бажаючих скористатися послугами центру. Люди скаржаться, вони тут 7-ї, 8-ї ранку, а ще зізнаються. Займають так зрання чергу для того, щоб хоча б впродовж дня встигнути скористатися потрібними їм послугами ЦНАПу. Коли ж о 9 ранку двері відчиняються і хмельницький ЦНАП починає свою роботу, черга з вулиці переміщається у приміщення. Оцінивши поглядом натовп відвідувачів і кількість працівників ЦНАПу, стає зрозумілим – не всі сьогодні встигнуть скористатися послугами центру. Через це дуже багато невдоволених. Раніше були паспортистки в ЖЕКу, вона брала б ці квитанції, ці паспорт. За 2 дні було прописано. А зараз що? Паспорт прострочений, потрібно там стояти, бо одна людина сидить, пише акти від руки. То це в такий 21 вік, щоб людина писала в 25 від руки всі акти? Це на одну людину він тратить 20 хвилин. Бо я вже 2 рази там стояла, то ми засікали час і дивилися. Я лежу в лікарні, я на стаціонар, мені зараз треба капати, а я стою отаку чергу. З якої години займали чергу? З 8-ї години. З 8-ї години? З 8-ї години. А ви вже отримали талончик? Так, 28. Ви знали, що буде така черга, що от ви пішли о 8-й ранку? Не знав. Вчора тільки прийшов перший раз, побачив, що така очередь. Прийшов сьогодні ранку. А вчора ви коли прийшли? Ну, 2 години дня. І не змогли скористатись послугами? Не змогли. І вам порадили приходити прийти зранку? Що зранку, і бачите, яка очередь. І вже о 8 ранку була черга? Були, вже люди були. Чоловік 30 вже було перед ним. Сьогодні 3-й день, коли я намагаюся попасть сюди. Вчора я був до 8, я нічого не здав. Міська рада просто нічого не організувала. Вона просто виконала функцію, згідно постанови Кабінету міністрів по організації ЦНАПів, але нічого не вирішила. У них відсутствує яка-либо організація. На першому етапі було нормально. І коли приймала міська рада питання поведення сюди міграційної служби, я не оспариваю, оно нужно. Но надо было согласовать все питания здесь работы и работы миграционной службы на месте. Этого никто не сделал. Просто бросили, чтобы выполнить функцию. Бабуся, мені зайняла чергу в 8 годині ранку для того, щоб попасти. Ми 30-ті в номері. Це виходить година. Я, в принципі, я так розумію, тут багато студентів, які виписуються. Ось, і тому такі великі черги. Ну, насправді, це все організація в цілому дуже погана, тому що ми спочатку прийшли в ЖЕК, нас відправили в паспортний стіл, і це вже 3-я наша зупинка. Але, в принципі, дивлячись на систему керування чергою і все інше, ну, це ще можна чекати. Немає людей, які кричать і записуються в якісь черги. В принципі, це... Це культурно. Працює людина, наприклад, тут їй потрібно відпрошуватись мінімум на день для того, щоб тут навіть от вклеїти фотографії в паспорт по досягненню віку. Якщо там вже просрочене, то вже штраф. Ну це ні, це нікуди не годиться. Як на мене, то це з маленькими дітьми, а вагітні жінки. Працівники ЦНАПу зізнаються, такі черги у них з кінця червня. На сьогоднішній день у нас склалася така ситуація, що в нас дуже великі черги. Це призводить до того, що збільшилось перелік адмінпослуг. При такій кількості послуг, які на сьогоднішній день надає центр, необхідно збільшити просто кількість адміністраторів. І це єдине покращення може бути. Ну, питання в нас, робота виконується, адміністратори свою роботу виконують і затримуються після роботи, якщо потрібно, тому що є не тільки прийом. А необхідно і опрацювати документи, і повідомити наших заявників, що їхні документи вже готові. Ну, на сьогоднішній день єдиний вихід – лише збільшення кількості адміністраторів. А як давно така ситуація? З кінця червня місяця, це вже у нас пішов 3-й місяць, коли нам віддали послуги по міграційній службі. При такій кількості людей, місто Хмельницький в нас не маленьке місто, а адміністраторів, на жаль, з того часу нам не збільшили. Штат залишився такий самий. А скільки взагалом у вас людей працює? 18 адміністраторів на сьогоднішній день.
з урахуванням рецепції. Ну, якщо взяти другі міста, в них набагато більша кількість адміністраторів. Можливо, в них і через те немає такої проблеми з такими чергами, які є в нас на сьогоднішній день. Така кількість людей до нас, на жаль, пішла з передачею нам повноважень щодо прийняття документів на приписку-виписку, тобто міграційна служба. Це сталося з червня місяця. До цього моменту в нас не було. В нас найбільше людей в черзі було 2-3 людини. На жаль, зараз така ситуація виключно через те, що в нас невелика кількість людей і ми не встигаємо їх опрацьовувати. В нас не вистачає приміщень, на жаль. Нам обіцяють, що дадуть. Ну коли дадуть і коли зміниться ситуація, ми не знаємо. На сьогоднішній момент прийшли багато людей через те, що студенти виїжджають та приїжджають до нас в місто. І вона ще погіршилась від червня місяця. Якщо нам додадуть людей, як нам було обіцяно на останній сесії міської ради, звичайно, ситуація значно покращиться. Якщо людей не додадуть, на жаль, вона буде лише погіршуватись. У зв'язку з тим, що люди, хмельничани, постійно приїжджають, виїжджають, переїжджають, прописують діток новонароджених, і вони змушені всі чекати в одній загальній черзі. І для підприємців також погіршилась значно ситуація через те, що вони звертаються до нас постійно. І вони змушені в цих чергах бути постійно. Якщо людина приписується, виписується 1-2 рази в житті, то підприємці ходять до нас, якщо не щодня, то через день. І змушені в цих по 3-4 години в черзі сидіти в загальній. Бо в нас ніхто, всі в нас йдуть лише електронною чергою. Ми нікого, жодна людина не йде поза чергою. Як запевняють у Хмельницькій міській раді, про перевантаженість СНАПу вони знають. Зараз працюють над вирішенням цієї ситуації. На сьогоднішній день надання міграційних послуг через Центр надання адміністративних послуг надзвичайно болюче. Наголошую на тому, що міграційні послуги, як надавала Державна міграційна служба, так вона і надає. Кабінет міністрів запустив в минулому році такий пілотний проект і зобов'язав 7 міст України надавати міграційні послуги через ЦНАПи. Ну, в цей пілотний проект попали і ми. Проблема ось у чому. Звичайно, ми виконуємо, стараємось виконувати доручення Кабінету міністрів. Але це велике навантаження як для людей, які змушені прийти в одне місце, так і для наших адміністраторів. Для того, щоб запустити Центр надання адміністративних послуг, тих послуг, які надає міська рада, ми готувалися цілий рік. Ми впровадили систему управління якості, ми відпрацювали реальні процедури надання послуг. І коли в 2012 році відкрили двері ЦНАПу, в нас були одні подяки, тому що дійсно все було продумано, процедури були продумані. Чи є черги у ЦНАПах в інших обласних центрах? По Україні йде вивчення цієї ситуації, тому що ми спілкуємося із іншими обласними центрами, ми їздимо в інші обласні центри. Не усі обласні центри надають послуги міграційні, хоча по закону вони будуть зобов'язані надавати усі. Проблема із початком надання міграційних послуг абсолютно у всіх однакова. Хтось раніше, хтось пізніше вирішує цю проблему. Черги ми бачили і в інших обласних центрах, знаємо досвід, як вони вирішували свої проблеми. І, звичайно, ми на сьогоднішній день теж пробуємо і стараємось і робимо все для того, щоб подолати ці черги, тому що вони не задовольняють нікого, ні людей, ні тим більше владу. Чому додавання міграційних послуг призвело до перевантаження Хмельницького ЦНАПу? Для того, щоб надати міграційні послуги через ЦНАПи, треба було створити нову систему надання цих послуг. Вийшло в нас так, що надання послуг хочуть зробити по-новому, але за старими процедурами. Для того, щоб надавати міграційні послуги через ЦНАП, потрібно було ліквідувати такі речі, як форма 16 і талони прибуття, вибуття, вони раніше називалися, зараз постановка на реєстрацію і зняття з реєстрації. Вибачте мене, але це минулий вік. Для того, щоб запускати міграційні послуги через ЦНАПи, треба було створити базу, електронну базу даних, щоб людина прийшла і не заповнювала ніякі талони. Цього не можна було робити. Ну, на жаль, видно, чи не вистачає коштів держави, тому що це все коштує гроші. Для того, щоб створити програму, створити електронну базу даних, яка би спростила набагато все,
Тоді було б вирішення набагато швидше питань. Людина прийшла, зайшла, заповнив адміністратор заяву, вона пішла і через там тиждень, чи через три дні, чи через два дні вона отримала свою послугу. На жаль, на сьогоднішній день найбільша проблема в нас з оцими заповненнями талонів. Основна проблема на сьогоднішній день – це виділити кошти і допомогти Державній міграційній службі створити оцю електронну базу з тим, щоб людей не ганяти з цими формами 16 з талонами прибуття, вибуття. Це вчорашній, це позавчорашній день, цього не потрібно робити. Але разом з тим ми і не чекаємо, поки центральні органи влади звернуть на це увагу, виділять кошти, виділять техніку відповідно, програмне забезпечення, щоб можна було це зробити. Хоча було задекларовано, що це мало бути зроблено на початку створення міграційної служби. Вже скільки часу пройшло, на жаль, цього нічого немає. І від цього потерпає і міграційна служба, тому що у них так само дуже малесенький штат, а опрацювати документів треба надзвичайно багато. Ми, значить, набрали вже 13 людей, які відповідно до цієї програми будуть працювати і над міграційними послугами, і ми на своєму рівні будемо створювати оцю електронну базу з тим, щоб відмовитися від оцих талонів. Найближчим часом ми це питання вирішимо, ми проводимо консультації з міграційною службою щодня, виділили ми фінансування на це, ми виділили кошти на закупку комп'ютерної техніки, вже закупили частину, на програмне забезпечення. І по програмі допомагаємо це зробити імміграційній службі з тим, щоб зняти оцю напругу. Як плануєте вирішувати ситуацію, що склалась Хмельницьким ЦНАПом? На наступну сесію я буду звертатися про те, щоб нам виділили штатні одиниці, нам допомогли одиницями, які ми зараз от навчаємо, і будуть вони працювати. Але нам потрібні ще одиниці адміністраторів. Крім того, ми ще працюємо над тим, щоб мати приміщення додаткове для Центру надання адміністративних послуг. На жаль, з цих приміщень, які би підійшли, одне і друге в оренді. Звертаємося до орендодавців, щоб взамін цього приміщення ми дамо інші, ну, поки що йдуть переговори. На Хмельниччині розгалужена система ЦНАПів? Центри надання адмінпослуг, так називаємо ЦНАПи, існують при всіх райдержадміністраціях і виконкомах міст обласного значення. Тобто загальної кількості їх 26 центрів. В центрах працюють, тобто обслуговують громадян, незалежно то пересічні громадяни чи суб'єкти підприємництва, обслуговують їх 60 адміністраторів і 48 державних адміністраторів, тобто це спеціалісти, які обслуговують суб'єктів підприємництва по дозвільних документах. Тобто центри обслуговують, організовують надання адміністративних послуг і фізичним особам громадянам, і суб'єктам підприємництва. З 4 жовтня цього року в центрах надання адмінпослуг будуть працювати виключно адміністратори ЦНАПів. Адміністратори ЦНАПів – це посадові особи відповідних державних органів і виконавчих органів. Вони в структурі цих органів і забезпечують надання адмінпослуг за принципом не звертання суб'єктів звернення безпосередньо до суб'єктів надання послуг. По області де ще були черги після передачі ЦНАПи послуг міграційної служби? Були перші десь, ну, мабуть, що місяць. Були деякі проблемні питання, і більше, мабуть, технічного плану питання були і черги. Але ми, я ж кажу, в оперативному порядку все ж таки врегульовували ті чи інші проблеми. В принципі, десь протягом місяця-півтора в нас врегулювалися ці проблеми. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.